Запросіть дізнатися у подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Трагічна ніч в Одесі. Наслідок пожежі в готелі. Люди згоріли живцем. Хто відповість за смерті? Ані дня без убивства. Ізраїль сколихнула серія терактів. З чим пов'язана така активність і якою буде відповідь? В очікуванні порятунку тисячі українців чекають на пересадку органів за кордоном. Чому такі операції досі неможливі в Україні? Пекельна ніч в Одесі зайнявся готель, де перебувало близько 200 людей. Як наслідок, 9 людей згоріли живцем, стільки ж залишаються в лікарні. Завтра в області день жалоби за загиблими. Щодо причин трагедії, версії різні. Більше розкаже Ірина Розова. Ці кадри вдалося зняти одному з іноземних постояльців, якому дозволили повернутися на місце по речі. Масштабна пожежа в готелі «Токіо Стар», яка забрала життя 9 людей, почалася близько 1-ї ночі. Дзвінок до рятувальників надійшов від охоронця закладу. Замкнула проводка, дим, пішов прямо в кімнату, густий, чорний, такий, навіть дихати невозможно було. Нічого не сработало, ні сигналізації, ні то, що у них там висять ось ці, то, що, ну, щоб вода обрізала, взагалі нічого. Ми клюнули на ціну, тут дешова ціна, в принципі, там, тому ми сюди і приїхали. А номера тут дуже неудобні, вузькі, нету ні ока, нічого, все в пластиці. Тобто, якщо і коридори дуже вузькі, якщо щось загориться, то все це буде полихати за секунду, все згорить. У готелі було близько 200 людей. Полум'я охопило майже 1000 квадратних метрів площі. Загасити вогонь рятувальникам вдалося близько 4-ї ранку. Ситуація ускладнена швидким розвитком і поширенням вогню по конструктивним елементам, а також пізнім свідченням про пожежу і наявністю великої кількості кімнат, деякі з яких були навіть без вікон. Двоповерховий готель був переобладнаний з колишнього трамвайного депо. Деякі з 270 номерів будівлі не мали вікон, тож поліція відкрила провадження за порушення вимог пожежної безпеки. А Держбюро розслідувань конкретніше – проти місцевої ДСНС. Хоча версію навмисного підпалу з метою приховати вбивство не відкидають. На даний час найбільш вірогідна друга версія. Ми бачимо очаг возгорання, на даний час слідчі там працюють разом із відповідними спеціалістами і хочу теж підтвердити, що ми бачимо щитову, в якої, можливо, і виникло возгорання проводів. Трьох загиблих знайшли в номерах готелю, 4 у коридорі. Ще одна людина померла в кареті швидкої. Тіло ще одного загиблого рятувальники знайшли після ліквідації пожежі. 9 потерпілих перебувають у лікарні у важкому та середньому стані. Превалюючи патологія йде, все-таки це термоінгаляційні травми, ожоги дихальних путей і отравлення продуктами горіння. Тому що вони всі були доставлені в копоті чорні і слизиста полості носа, полості рта, язик, всі були чорного цвіту. Тобто у них була одишка, осиплась голоса. Решту евакуювали. Близько 20 з них прихистив у себе один із місцевих жителів. На позачерговому засіданні облдержадміністрації чиновники пообіцяли розмістити людей уже найближчим часом. Ми їх перевеземо санаторій на 16-й станції Великого Фонтану, де вони будуть забезпечені і житлом, і харчуванням. Президент Володимир Зеленський назвав пожежу в одеському готелі злочинним недбальством. Пообіцяв особисто простежити, щоб власника будівлі було покарано. За розпорядженнями голови Одеської ОДА, 18 серпня в місті оголошено днем жалоби. Ірина Розова, Ігор Михоношин, подробиці, телеканал «Інтер». У Бродах на Львівщині розбився військовий вертоліт «Мі-2». На його борту було 2 армійців. Вони не постраждали. Аварія сталася на території військової частини. Із власних джерел нам стало відомо, що під час планового польоту гелікоптер піднявся на кількаметрову висоту та впав на бік. Справу розслідують працівники ДБР. Нагадаю, у травні під час тренувань розбився вертоліт «Мі-8», що належав цій же військовій частині. Тоді загинуло 4 бійців.
До втечі наркоборони Амосадов Сілвера, ймовірно, причетні співробітники Служби безпеки України. Про це заявили в СБУ. У відомстві відзвітували про затримання засновника мережі розповсюдження канабісу та трьох своїх працівників, які могли організувати втечу наркоділка. Вона, нагадаю, сталася в аеропорту Бориспіль 16 серпня у день екстрадиції до Ізраїлю. Сілвер зник під час проходження контролю після того, як з нього зняли електронний браслет, а затримали його цієї ночі. Тим часом у самому Ізраїлі відбулася серія терактів. Є вбиті та багато поранених. Влада посилює заходи безпеки та попереджає про можливі наслідки. Усі подробиці розкаже Антон Годліб. Відносно недовгий період спокою закінчився. Серія терактів збурила Ізраїль. Спочатку загинув солдат, який був у відпустці. Його зарізали за 100 метрів від воріт поселення, де він жив. За попередніми даними, армійця збиралися викрасти, та він чинив запеклий опір, тож його вбили. Убивць шукали кілька днів, усіх знайшли й арештували. Це зразкова сім'я. Ми бачили дітей. Любов одне до одного, любов до Ізраїлю і любов до ближнього. Сталася жахлива трагедія. Ні в чому невинного юнака вбито з такою незбаганною жорстокістю. Учора я зустрічався з працівниками Служби безпеки. Вони оперативно знайшли вбивць. У цьому домі я побачив рішучість триматися за нашу землю і боротися з нашими ворогами. Наступний теракт у старому місті Єрусалима. Два арабських підлітки з ножами напали на офіцера поліції. Одного з нападників убито, іншого важко поранено. Потерпілий поліцейський у лікарні. Після цього стався автомобільний наїзд у Гуш-Еціон. Палестинець викрав машину з ізраїльськими номерами і влетів у натовп на автобусній зупинці. Постраждало двоє людей, зокрема хлопчик. Він зараз у критичному стані. Терорист спробував утекти, але його ліквідували. Чим ближча так звана угода століття, яку адміністрація Трампа підготувала для вирішення палестино-ізраїльського конфлікту, тим більша напруженість усередині Ізраїлю та навколо нього. Умови угоди не залишають сторонам простору для маневрів. Або приймаєш їх повністю, або залишаєшся без американської підтримки. Тож терористичні організації підвищили свою активність, щоб спровокувати конфлікт і тим самим зірвати угоду. Хамас теж вирішив спробувати на міцність ізраїльську оборону. Три ракети із сектора Гази було запущено у бік міста Сдерот. Одну перехопив залізний купол, дві впали на пустирях. ВПС підняли у повітря літаки, які завдали ударів по об'єктах терористів. Ізраїль не розпочинає масштабної війни, адже до виборів менше як місяць. Та в уряді кажуть, якщо теракти і обстріли не припиняться, буде удар у відповідь. Антон Готліб, Сергій Ауслендер. Подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Незламні та нескорені. У Києві відбулися наймасштабніші в Україні змагання з кросфіту між адаптивними спортсменами, ветеранами війни та силовиками. У фіналі взяли участь 20 чоловічих команд та 7 жіночих. Як дається перемога, коли дух сильніший за тіло? Бачила Ірина Баглай. Перемога над собою для адаптивних спортсменів, ветеранів АТО – це головне завдання на змаганнях із кросфіту, де вони на рівних виходять із силовиками, кадровими військовими командами «Мілітарі Кемп». Ветеран АТО Дмитро Новгородський боронив Україну у складі 93-ї механізованої бригади. Виконував бойові завдання в околицях Донецького аеропорту. Його служба обірвалася на ворожій розтяжці. Ногу ампутували, але про вічі хлопець навіть не замислювався. Найкращим реабілітологом для нього став кросфіт. У подальшому кросфіт він допомагає адаптувати, ну, в принципі, побутові якісь моменти в спорті і спорт під побутові. За 6-7 хвилин спортсмени мають виконати якнайбільшу кількість із комплексу вправ. Окрім фізичного навантаження, демонструють неабияку витривалість. Моє завдання було не померти до кінця, подихати. Трохи подихали. Як у боях і критичних ситуаціях, на подібних змаганнях учасники не підносяться до рівня своїх очікувань, а падають до рівня своєї підготовки. Наскільки ти готовий, настільки якісно ти і зробиш. Кадровий військовий Андрій і до поранення підтримував себе в гарній фізичній формі. Тому відразу після госпіталю почав розробляти план нової задачі – перемоги над собою.
відчаю після поранення такого не було. Просто треба було для себе визначити певний алгоритм дій, що робити далі, як і так далі, звикнути. Все. Дивно буває, тренуйся і переможеш. Дуже просто. Організатор найбільших в Україні змагань з функціонального багатоборства серед військових, ветеранів і силовиків Роман Линдов і сам прийшов у кросфіт після поранення. Гранатою йому відірвало кисть руки на Майдані під час Революції Гідності. Дуже важко було прийняти себе нового, а я все життя в спорті просто знайшов себе у кросфіті після поранення. Для мене це кайф. Тепер він найсильніший серед адаптивних атлетів Європи і бронзовий призер світових змагань. Ігри героїв – найкращий психолог для тих, хто повернувся з війни. Бояки показали і цивільним з інвалідністю шлях до спорту. Ми це робимо для них, і вони наштовхнули нас на ідею зробити такий проект для них. Потім ми розширили це і для непоранених, і для людей з інвалідністю в цивільному житті отримали. Це дуже добрий приклад для нашої молоді, щоб вони дивились і розуміли, що потрібно любити свою державу, свою батьківщину не на словах, а на справах. У фінальних іграх поряд із чоловіками без поблажливості звання найкращих виборювали і жіночі команди. Це курсантки військової академії, військові ВМС і поліціянтки. Ірина Баглай, Андрій Раман. Подробиці телеканал «Інтер». Зниження ціни на газ та списання боргів для малозабезпечених сімей. В опозиційній платформі «За життя» підготували два законопроекти, спрямовані на врегулювання тарифів за комунальні послуги. На розгляд Верховної Ради 9-го скликання політсила вноситиме їх першочергово. Про це заявив співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. На його думку, вирішення саме цих питань має стати пріоритетом для новообраного парламенту. Это необходимо сделать, снижение тарифов, потому что вот драконовские тарифы, они привели к сумасшедшей задолженности, нехватке субсидий, посадили всю страну на субсидии. И, кстати, вот один из законов, два, которые мы вносим первоочередными, это снижение стоимости газа на базе экономических расчетов и списание задолженности тем, кто не мог платить за эти драконовские тарифы и был лишен субсидий. И вот эти вопросы, они являются очень важными для людей. Сегодняшняя власть должна это понять и идти по этому пути. Потому что пагубность действий предыдущего правительства, уходящего правительства, она очевидна. И она привела и к задолженности, и к нищете людей, к бедности. Вот это будем устранять. Комітет Асоціації Україна-ЄС незабаром ініціює обговорення питання свободи слова в Україні. Про це заявив Віктор Медведчук, голова політради партії «Опозиційна платформа за життя». Приводом для дискусії політик називає тиск на редакційну політику ЗМІ, зокрема і силовими методами, як це було у випадку з телеканалом «112 Україна». Нагадаю, місяць тому офіс телестудії невідомі обстріляли з гранатомета. Принятие Верховной Рады 4 октября 2018 года постановления о лишении лицензий. Политически мотивированные действия со стороны Национального совета и радиовещания по отношению к отдельным каналам и средствам массовой информации свидетельствуют того, что новая власть, которая, к сожалению, пока ничего не сделала для людей, пытается забрать те механизмы, которые могут донести до наших граждан ту правду и в отношении власти, и в отношении того, что происходит в стране. Это все звенья одной цепи по отношению в том числе и действий власти к оппозиции, к представителям нашей политической силы. Ведь не секрет, что владельцем и 112-го, и Незваного является член политсовета нашей партии Козак Тарас Романович. И действия, направленные против лидеров нашей партии в вопросах переговоров с Россией, возбуждение уголовных дел, назначение экспертиз, что делало СБУ при Порошенко и продолжает делать СБУ при Зеленском. Нареєстрували на 1,5 мільярда. У Києві правоохоронці виявили угруповання чорних реєстраторів. Під час спецоперації затримали 7. Серед них, зокрема, 2 адвокати та колишній керівник органів юстиції Києва. За даними слідства, ділки за підробленими документами переписували нерухомість та земельні ділянки на підставних осіб. Легалізували майно у змові з суддями. Правильні рішення виносили в Донецькій та Херсонській областях. Понад 5 тисяч наших співгромадян потребують пересадки органів щороку. При цьому в Україні можна вилікувати не всіх, а шанс на дороге закордонне лікування отримують близько 300 людей на рік. Досліджувала проблему Лариса Зубенко. Минулого року вони місяцями жили під стінами Міністерства охорони здоров'я і пікетували Верховну Раду. Вважаю! Отойдіть! Вони
Все, аби добитися фінансування лікування за кордоном. Родичі тих, хто потребує трансплантації, звикли до байдужого ставлення з боку МОЗу. І якщо минулого року програму було дофінансовано, то цьогоріч онкохворі та ті, хто потребує пересадки органів, стали заручниками зміни влади. Станом на липень, як звітують у міністерстві, гроші на закордонне лікування вже закінчилися. А от в черзі понад 300 людей. Далі буде програма лікування за кордоном існувати. Зараз, як багато з вас знають, вже немає фінансування на цю програму. То ми сподіваємося, що нова Верховна Рада буде розглядати, можливо, зміни до бюджету і дофінансує його. Серед тих, хто чекає на допомогу, 7-річна Маргарита, донька Андрія. Діагноз – дилатаційна кардіоміопатія. Родина почула кілька тижнів тому. Сьогодні в дівчинки день народження, та замість святкувати вона лежить у лікарні другий тиждень поспіль. Її життя підтримується завдяки апарату стимуляції дихання. Її життя на грані життя і смерті. Їй потрібна срочна пересадка сердца. Или же, как вариант, чтобы оттянуть время, это искусственный желудочек, или, как его называют в народе, искусственное сердце. Мы поздавали в МОЗ все документы. В МОЗе нам сказали, ждите, сколько мы не знаем, денег нету, вы у нас не одни. Раніше українські малечі з хворим серцем допомагали в Індії. Та й зміною влади в цій країні тамтешні лікарі пріоритетно допомагають громадянам Індії. За останні півроку там померли четверо наших малюків, які не дочекалися пересадки. Європейські країни наших пацієнтів також не приймають, адже Україна не входить до організації Євротрансплант. Та чому у нас досі системно не проводять трансплантацію? Адже законодавча база готова. Голова громадської організації «Рух за трансплантацію» Юрій Андрієв пояснює – аби розпочати трупну трансплантацію, найперше треба, аби лікарі могли діагностувати смерть мозку. Для цього необхідне спеціальне обладнання. В більшості лікарень України його немає, а там, де є, ним або не хочуть, або не вміють користуватися. Ми маємо такі проблеми. Застаріла постанова, невиконання наказів, відсутність необхідного обладнання для констатації смерті мозку в лікарнях і необізнаність лікарів. Це є проблеми, які треба вирішувати. Чому МОЗ цим не займався до цього часу, взагалі не зрозуміло. 3 роки було у нової команди. І у попередників був час. У нас претензії не тільки до пані Уляни Супрун та її там молодої команди, але й до її попередників. Тож, не маючи ані допомоги МОЗу, ані власних грошей на операцію, таким як батько Маргарити, лишається сподіватися на диво. Сьогодні він звернувся по допомогу до президента України. Володимир Олександрович, будь ласка, якщо ви нас чуєте, у мене єдина донька, їй сьогодні день народження, 7 років, сьогодні день народження, будь ласка, подаруйте їй подарунок, подаруйте їй життя. Лариса Зубенко, Марта Хаєцька та Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер». Хай не всі, та частина операцій з пересадки органів у нашій країні все-таки роблять. Проте не завжди родини хворих на це погоджуються. Чому, дізнавалася Христина Гашенко. Атрезія жовчних шляхів, а згодом це розпечінки. Такий діагноз дедалі частіше ставлять дітям до року. Щоб врятувати життя, треба якомога швидше пересадити орган. За кордоном операція коштує понад 100 тисяч євро. Я тут. Он там батарейки. Пікучили щось там. 4-річній Євгенії Луб'янцеві успішно пересадили печінку більше як 3 роки тому у Бельгії. Сьогодні мама дівчинки відкрито розповідає про голомшливу історію про українських медиків. Вероніка звернулася по допомогу, коли її доньці виповнилося майже 2 місяці. Мали розмову, він сказав, збирайте гроші, ростіть до півроку, якщо доживете, то буде вам пересадка. І все, і виписав. Відправив додому. За останні 5 років до Львівської дитячої клінічної лікарні з цирозом печінки потрапили 500 дітей з вагою до 10 кілограмів. Усіх їх успішно прооперували за кордоном. Все, що робиться по відношенню до розвитку трансплантації в нашій країні, на жаль, не дає результату. Це вона, яка була, така є. Мені здається, що вона дещо в деяких моментах є гіршою, тому що збільшується кількість дітей, які потребують трансплантації, і зменшуються реальні можливості до її проведення. Тобто вирішення цієї проблеми ще в перспективі невідомо в якій. Про українське лікування говорять волонтери, які щодня допомагають сім'ям зібрати гроші на дороговартісні операції за кордоном. Ні,
реанимации той же детской, у них не те протоколы лечения. Очень много денег хотят за каждое обследование, даже просто, чтобы врач дал консультацию, 4000 гривен. Это без плана лечения, без стабилизации ребенка. У вітчизняних лікарів свої аргументи. Головна проблема – кошти. Якби фінансування було кращим, то й операції робили би більше. А зараз, кажуть, у профільному інституті Шалімова від березня провели дві родинні трансплантації. На черзі ще 15. Вона не у нас коштує. Собівартість цієї операції – це десь порядка мільйона гривень. За кордоном платять до 150-200 тисяч доларів. Якби це запрацювало, то ми за ті гроші, які ми вивозимо за кордон, змогли б значно більше врятувати українців. Поки ж волонтерам доводиться збирати гроші на нові невідкладні операції, щоб з України укотре перевезти хворих на лікування до закордонних медзакладів. Христина Ашенко, Юлія Жешко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. В Українській православній церкві сьогодні святкують. Від самого ранку до Києво-Печерської лаври з'їжджаються віряни з усіх куточків країни. Що їх сюди привело, знає Юлія Жешко. Вже о 8 ранку на печерських пагорбах почали збиратись люди. Усе заради того, аби привітати із річницею предстоятеля Української православної церкви. Мова йде про п'ятиріччя із дня інтронізації митрополита Київського та всієї України Онуфрія. Інакше кажучи, обрання його на посаду. Час його предстоятельства припав на один із найважчих періодів в історії незалежної України, хоча сам предстоятель жодного разу не скаржився. Особливості священнослужителя – це те, що треба мати терпіння, треба працювати над собою, себе не любити, а ближніх любити. Я це намагався робити, не хочу сказати, що в мене все вийшло, але це моя мета, щоб навчитися до себе бути строгим, а до інших з любов'ю відноситися. Саме завдяки своїм людським якостям митрополитові вдалося зберегти єдність церкви. На цьому наполягають священнослужителі. Деякі з них знають предстоятеля більше, ніж 30 років. Це людина поміркована, людина, яка не робить швидких виводів в своєму житті, людина, яка стоїть на засаді святого Вселенського православ'я. І цим самим він об'єднав сьогодні народ України. Багато, як ви знаєте, людей ходить до церкви, всі спішать почути його проповідь, тому що вона доступна, вона людину наставляє на шлях життя. І коли ми бачимо особисто в дні Великого посту, коли він людей просить молитися. Намісник лаври митрополит Павло запевняє, любов і довіра вірян – це основне підтвердження порядності митрополита Онуфрія. Схожу думку висловили іноземні гості. Сьогодні їх було декілька, і не лише із сусідніх країн. Сьогодні також привітав до нас архієрей з Американської православної церкви, який буде також молитися. І цьому вже ніхто не дивується. Приймати іноземні делегації – звична справа, зазначають священнослужителі. Владика Онуфрій пользується таким височайшим авторитетом, що приїзд іноземних гостей, мабуть, це, скоріше, не якесь видаючеся событие, це звичайно, це норма. А що стосується Америки, то владика Онуфрій, будучи ще митрополитом Черновицьким, займався переговорним процесом, займався переговорами. До слова, серед гостей були не лише священники, а й віряни. Їм теж було за що подякувати предстоятелю. Він, як настоящий отець народу, православних людей України, служив ці всі 5 років. Це, звісно, невероятної висоти подвиг. Терпіння, якась глибока духовна мудрість. От порой бывает на нього просто посмотришь, уже становится как-то легко і спокійно. Святкова служба на честь річниці була сьогодні особливою. Посеред урочистостей предстоятель надав священнослужителям нові звання. Зокрема, 5 людей отримали сан митрополита. Священнослужителі сьогодні рукоположені його молитвами і служить у всьому світі. Мене Господь сподобав знати блаженнішого митрополита нинішнього Онуфрія ще в 1984 році. Ми просимо, щоб Господь його зберіг надалі в доброму здоров'ї для нас, тому що він нам потрібен.
тому що це для нас є батько, молитовник і покровитель ходати перед Богом. Тож свято завершилось так само урочисто, як і почалось. А предстоятеля Української православної церкви вітали аж до самого вечора. Юлія Жешко та Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер». Лицарі, ковалі та шамани у Кам'янець-Подільському стартував фестиваль середньовічної культури. Показати свої здібності з'їхалося більше ніж 300 учасників. Як поєднали історію з сьогоденням, бачили наші журналісти. Давні костюми, співи й танці. Фортеця у Кам'янець-Подільському на кілька днів перетворилася на справжнє середньовічне містечко. Гостей зустрічають музикою. Столичний композитор Данило Перцев сьогодні середньовічний музика. Грає на власноруч виготовлених інструментах. Це шалмей. Це основний інструмент середньовіччя, можна сказати, такий середньовічний саксофон, якби зазначення. Принцип трошки інший, це якби такий більше похожий на фагот строїк. Поруч із вежею багаття. Тут, як і колись, у казанах готують їжу. Щоправда, деякі рецепти осучаснили. Перше, це м'ясо. М'яса багато. От там є картопля, баклажани, перець болгарський, цибуля, трошечки любові і спеції. Живуть учасники на території фортеці, у наметах. До свого шатра запрошує Дмитро. До Кам'янець-Подільського приїхав із Мінська, щоб токарський верстат змінити на лицарські обладунки. Скоріше у від реальності, від сучасності, що в цьому плані. Как бы, ну, немножко ні телевізорів тебе, там, ні телефонів. Наверное, в этом більше такое. По большей части. Розваги для гостей свята на будь-який смак. Тут і частування, і квести, і навіть метання ножів чи сокири. Найдопитливіших розважають середньовічні маги. Руни це ж скандинавське, таро воно взагалі італійське. Ось. А це таке північне кельтське гадання, дуже філософське, дуже медитативне. Після приготувань учасники вирушають святковою процесією. Від фортеці прямують до місцевої ратуші. На площі влаштовують справжні лицарські бої. Ніхто не щадить, не захищає, не підігрує друг другу. Тобто це в повну силу робота. Єдине, звісно, обмеження – це у нас порівняння з середньовіковими війною, боями середньовіковими, це, звісно, у нас не заточене оружие. Цьогоріч свято зібрало понад 300 учасників і триватиме ще й завтра. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Що затримало туристів в американських аеропортах та чому Дональд Трамп публічно образив свого прихильника? Про це та інше далі в нашому огляді. У Середземному морі сів на мілину іспанський паром із 400 пасажирів. Судно, що прямувало з Майорки та Ібіци на материк, під час швартування вдарилося об стіну пристані та застрягло. Минулося без постраждалих, однак туристи пережили кілька неприємних годин, поки їх у рятувальних жилетах не переправила на землю берегова охорона. А у Сполучених Штатах туристи на кілька годин застрягли в аеропортах через збій у комп'ютерній системі митниці. У зв'язку з несправністю правоохоронцям довелося оглядати багаж пасажирів вручну. Це істотно затримало процес і спричинило відтермінування багатьох авіарейсів. Обережно агресивні корови. Такі знаки розставляє влада німецьких Альп на місцевих мальовничих полонинах. Ці попередження для туристів, щоб вони не наближалися до худоби, яка пасеться. Адже останнім часом побільшало неприємних випадків, коли рогані дають відсіч непроханим гостям, що воліють сфотографуватися з ними. Самих туристів перед підйомом у гори окремо попереджають про небезпеку надмірного зближення з природою. А фермерам радять оформлювати страховку на випадок, якщо їхня корівка з опалу накоїть лиха. Дональд Трамп помилково публічно висміяв свого прихильника. На мітингу у Нью-Гемпширі американський президент угледів кремезного чоловіка, що стояв поряд із натовпом опонентів, яких охорона саме спроваджувала зі стадіону. І дорікнув йому надмірною вагою. «Іди додому та займися спортом», – зі сцени вигукнув очільник Сполучених Штатів. Коли ж з'ясувалося, що чоловік – палкий прихильник Трампа, господар Білого Дому подякував йому за підтримку. А той запевнив, що не образився.
Із шеф-кухарів у професійній неандертальці. Таку незвичну кар'єру зробив італійський дивак. Чоловік покинув галасливе міське життя і організував курси з печерного виживання. За 100 євро з особи колоритний інструктор навчає всіх охочих, як звести курінь, розпалити вогнище за допомогою камінців і відкриває тонкощі до історичної кулінарії, заснованої на свіжині, комахах та їстівних курінцях. На його думку, такі курси не лише цікава розвага для туристів, а й корисні навички, які колись можуть урятувати життя. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Мені бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.